Директорка Луцької стоматполіклініки Любов Яковчук судиться із інформаційним агентством «Конкурент». Посадовиці не сподобалося те, що, мовляв, журналісти назвали її ставленицею мера Луцька Ігоря Поліщука. На думку пані Яковчук, це шкодить її честі, гідності та діловій репутації і просить виплатити моральну шкоду. Виходить, що жінка не поважає очільника міста настільки, що ж вирішила заперечити цю інформацію в суді. Чому ж Яковчук цурається Ігоря Поліщука? Помітно, що керівниця стоматполіклініки дуже образилася на журналістів і вирішила влаштувати судову тяганину. Щоправда, для, так би мовити, розуміння ситуації є ще декілька цікавих моментів, про які Любов Яковчук теж не хотіла б, аби стало відомо публіці. А саме те, що на керівницю стоматполіклініки працюють люди, які теж, ймовірно, пов'язані із мером міста Ігорем Поліщуком. Зокрема, адвокат Тарас Манькут, представник позивачки у суді. На черговому судовому засіданні 1 березня у Луцькому міськрайонному суді захисник з усіх сил намагався захищати права своєї клієнтки. Суддя Світлана Крупінська була не надто у захваті, як підготувався адвокат. На минулому судовому засіданні було вручено позивачу було вручено клопотання про виклик та допит в якості свідка Ярошук. Дивіться, ви щось вирішуєте? Ви щось вирішуєте? Я не знаю, що ви вирішуєте. Вам надали слово, ви дебатуєте чи як? Ні, я про клопотання, в мене це клопотання. Ну, клопотання перше це... Ні, я долучаю в якості доказів кілька матеріалів. Я обґрунтовую, власне... Я не знаю, що ви обґрунтовуєте, яке у вас клопотання. Я підняла питання щодо належності відповідача по справі, чи має він нести відповідальність чи за даним позовом. Більш нічого. А ви щось там вирішуєте якісь інші свої питання? Які службові записки? Для чого вони службові записки? Я що маю перевіряти діяльність підприємства вашого? Ви якось так оприділіться, що ви хочете сказати. Ви хочете допитати когось свідком чи що? Друге питання. Ми ще не вирішили питання щодо належності відповідача. Зупиніться, будь ласка. Суд тривав не більше 20 хвилин. Долучивши до матеріалів справи довідки, суддя оголосила перерву для дослідження наданих матеріалів. Представник позивачки у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомив, що він не є юристом стоматполіклініки, а є особистим адвокатом пані директорки. Я представляю, я є адвокатом, представником власне фізичної особи Яковчук Любов Ярославівна. А тут, шановні глядачі, найцікавіше. Адвокат очільниці стоматполіклініки Тарас Манькут за дивним збігом обставин раніше доволі тривалий час працював або, можливо, і досі підробляє у телекомпанії «Аверс», яку пов'язують зі скандально відомим олігархом, і у ефірі якої ледве не щодня з'являється керманич міста Ігор Поліщук. Ось, до прикладу, судові справи, у яких Тарас Манькут був представником телекомпанії. А ось тут у матеріалі Інституту масової інформації чоловіка представили теж як представника позивача, тобто вище згаданої телекомпанії. Тож цікаво, хто ж порадив пані Любові Яковчук найняти саме пана Тараса для захисту своєї честі і гідності у суді? Ні. А ви ще працюєте? Ну, це не стосується, власне, матеріалів справи. Крім того, після призначення Любові Яковчук на посаду директорки, у Луцькій стоматполіклініці одразу виникла необхідність взяти на роботу фахівця зі зв'язків з громадськістю. І тут пані Любов теж, напевно, довго не думаючи, взяла у колектив Ірину Кудрю, яка не один рік була телеведучою на каналі «Аверс», а також працювала у фонді вище згаданого олігарха. А тепер займає кабінет на проспекті Волі. До речі, сидить Ірина Кудря одразу ж навпроти кабінету директорки медустанови. Ба більше, Любов Яковчук, яка нині очолює Луцьку стоматполіклініку, є засновницею стоматології Свята Аполлонія, яка розташована на проспекті Відродження 50А. У тому ж житловому комплексі, за інформацією джерел «Конкурент ТІВІ», проживає і фахівчиня зі зв'язків з громадськістю пані Ірина Кудря. Отаке цікаве співпадіння, правда ж? Як то кажуть, сусіди один одному повинні допомагати. Крім того, за даними наших джерел, мера Луцька Ігоря Поліщука також раніше дуже часто помічали у цьому ж житловому комплексі на Відродження. І вранці, і ввечері, і навіть на вихідних. Чи живе там мер Луцька, чи бува заїжджав до когось в гості, стверджувати не беремось. Тож, чи є людиною мера пані Любов Яковчук, вирішувати, звісно, не журналістам. Як і робити висновки, чому ж директорку оточують люди, які, ймовірно, пов'язані із керманичем міста Ігорем Поліщуком. Цікаво тут тільки одне – чому ж пані Любов Яковчук вирішила, що те, що її пов'язують з мером, шкодить її репутації
честі та гідності.